Що є мірилом правдивості, важності, любові? Багато з нас скаже, що стосунки, котрі мають ознаку любові, їм передують, очевидно, певні реверанси, подарунки, гарні слова, заохоти, визнання, признання, квіти, гарні квіти, подарунки. Однак, якщо звернутися до вічних цінностей, чим є любов, то не є це справді ознакою і мірилом любові. За словами, за наукою апостола народів, любов жертвенна. Любов – це жертва. І коли у стосунках, котрі мають ознаку любові, відсутня жертовність, відсутня жертва, там, направду, нема правдивої любові. І сьогодні, в празднику воздвиження, всемірного воздвиження чесного животворящого Христа, церква перед наші очі ставить оце мірило жертви, хресної жертви. Жертви Бога на орудді ганьби і муки, що було ознакою смерті і наруги над тими, хто вчинив проти людини, проти людства, проти країни віроломство, гріх, переступ. І був призначений владою, карою на таку страшну ганебну смерть. Завжди питаємо себе, чому? За що? Після стількох грандіозних не то що випадків, а послідовного відношення того назарейського вчителя до свого народу, де навчав, спробував викрасити серець з духа любов, пробував змінити строгість закону, зуб за зуб, око за око, кров за кров. При тому проповідуючи милосердя і прощення. Хворих ставив на ноги, хромих, сліпим давав зір, глухі чули, прокажених очищав. Люди в захопленні через ті засоби зв'язку, які були на тодішньому Ізраїлі, ширили про нього правду. Надзвичайний пророк, що зве себе Месією, що народ визнає, що особливий пророк, який несе на своїх плечах особливе месіянство. Однак Ізраїль не такого царя чекав. Однак Ізраїль чекав Месію, який поверне забутий трон царя Давида, який прийде силою і своєю власною справедливістю напоминати, карати, задемонструє свою міць і покаже всім
що він цар. Не такого царя вони очікували. Бракувало їм любові, а може бракувало їм справді тої жертви, того окреслення любові. Хай один чоловік згине. Краще, як один чоловік, одна людина згине за народ, ніж має пропасти весь Ізраїль. Так вони потрактували його смерть. Нема людини, нема проблеми. І сьогодні, шануючи, віддаючи честь чесному животворящому дереві, мусимо ставити собі логічне запитання про наше відношення. Про наше відношення до людини. До людини, яка призначена на розп'яття через наші осуди, через маргінеси, куди посилаємо людину, яка потребує нашої підтримки. Сьогодні хрест ставить нам такий собі екзамен, а наскільки наша з вами любов, наші стосунки, що звемо любов'ю, мають ознаку жертви. Наскільки кожен з нас, що підписався і взяв, ніби невіста, прізвище друге – християнин. Чи відповідаємо цьому покликанню християнина? Приймати свої хрести, нести свої хрести, перемагати світ хрестами власними і хрестом суспільним, які, в принципі, несемо всі як народ у цій жахливій війні. Бо дуже так часто виглядає, що хочемо скинути з рамена. Прикро, задовго, ночі недоспані, скільки це триватиме, що робить уряд, де поділося військо, замало працюють волонтери. Але в цьому всьому переліку, а де там ми? Може, не ми, а де там я? Справді, хрест – це завжди трудність. Хрест – це завжди виклик. Хрест – це не корона. Хрест потребує нашого з вами терпіння. І немає спасіння поза хрестом. Христу Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресення Твоє славимо. Властиво, оцей гімн про слави сьогодні Христа закінчується Воскресінням. Всі ми цього свідомі, що Бог через страшну муку, розп'яття, наругу над собою переміг смерть і всяке зло. В кінці кінців переміг мій гріх, нашу з вами провину. Ми стали свобідними, ми не засуджені. Через його терпеливість і його жертву. Сьогодні праздник, який просто-напросто кличе нас
доцінити оцю жертву, доцінити цю любов. Бо признаймося, якщо вона нуртує у нас до чогось, особливо до когось, і хтось цю нашу любов ігнорує, нема страшнішого болю, як та ігнорація, оце недоцінення моїх святих, світлих почуттів. Ми так собі дуже часто думаємо, що Бог великий, а де йому там до наших почуттів, до нашого відношення, до нашого якогось стосунку. Він високо, далеко. Ми сьогодні згрішили, завтра перепросили, та воно так якось, якби мало бути. Гарна жінка, молода, вродлива, відчуває на собі погляди багатьох мужчин, багато пропозицій. І вона собі подумала, гріх сьогодні, завтра каяття. Але її гріх став нагодою до смерті. Її євреї зловили на переступі закону, на перелюбі. І щоб зловити вчителя на строгості у відношенні до людей, до грішників, привели перед Ісуса, мовлячи, що вона по закону вартує смерті. І він, як завжди, з милосердя до грішника, хто з вас без гріха, хай перший кине на неї камінь. Її гріх став нагодою смерті. Дуже часто грішимо, але через призму Божого милосердя мусимо дивитися на той негідний часами вчинок, щоби через смерть гріха у власному тілі, власній душі прийти через покаяння до воскресіння. Бо підсумок сьогоднішнього свята і святеє воскресення Твоє славимо. Це найголовніше, що Бог зробив для нас. Очевидно, ми для Бога не зробимо ніколи більше, але постараємось. Амінь.